кваліфікаційне утеплице. Ми повертаємось до Чорногорії. На нас очікує другий тайм відбірного матчу до чемпіонату світу між місцевою збірною та національною командою України. 0-0 після 45 хвилин гри. А втім, збірна України таки поступається кількістю гравців на полі. Роман Зозуля отримав червону картку уже на компенсованій хвилині. І збірна України на другий тайм за нічийного рахунку виходить у меншості. Важливий, надважливий поєдинок і максимально ускладнюють життя собі українці. Без Романа Зозулі тепер уже Михайлові Фоменку потрібно думати, як цей поєдинок далі проводити. Ну і, в принципі, завдання здобувати перемогу ніхто не знімає. Так, то я думаю, що нам чорногорські режисери ще покажуть епізод, який трапився наприкінці першого тайму. І ми з Олександром розійшлися у думках, чи варто було ось показувати одразу пряму червону картку, оскільки перед цим порушував правила, бив ззаду по ногах нашого гравця, гравець збірної Чорногорії. Була певна провокація з його боку. Можливо, десь і суддя на лінії мав підказати про це, але була відмашка нашого гравця. Тому суддя вирішив ось вчинити так, вилучити Романа з поля. Ось за таких умов збірна України залишається у меншості і увесь другий тайм ми гратимемо в 10 проти команди Чорногорії, яка має у своєму розпорядженні всіх 11 гравців. Ну що ж, за духом гри, мабуть, не варто було вилучати Роману Зозулю, але червона картка є, і незважаючи на те, хто винен і як потрібно було розсудити ту ситуацію, тепер потрібно грати за тих умов, які створив нам арбітр. Ну і Зозуля, в принципі, то активно допоміг. Для чого було відмашку робити, незрозуміло. Ну а Михайло Фоменко зараз опиняється, мабуть, у найскладнішій ситуації за весь той нетривалий час, поки він очолює нашу збірну. Потрібно вигравати, і тепер уже потрібно вигравати в 10, хоча поки от іще команди не розігналися, остаточно не відійшли від перерви, скажу, що у Романа була така гіпотеза, що, зважаючи на те, яким це вилучення було, Мануель Графе може достатньо швидко склади вирівняти. Ну, подивимось, принаймні на лівому фланзі у чорногорців і Волков, і Божович мають вже по гірчичнику. Тому, якщо все ж таки може так скластися за певних обставин, якщо діяти активно на цьому фланзі, можна десь і спровокувати якраз порушення на собі з боку чорногорців. Можливо, все ж таки арбітр склади і зрівняє. Але це лише припущення, можливо, це навіть те, щоб нам хотілося побачити. Але зараз варто усю увагу сконцентрувати на події на полі і нашим футболістам відпрацювати за себе і за партнера по команді, за Романа Зозулю. Отже, склад збірної Чорногорії. Я швиденько. Перший – Младен Божевич, другий – Саво Павічевич, третій – Марко Баша, п'ятий – Владимир Волков, шостий – Іван Кіцоєвич, грав Стеван Йоветіч. Давайте після цієї атаки Вученіч, проти нього Тимощук, передача! І даємо змогу, все ж таки, даємо змогу супернику, це Філіп Касалі, це 22 номер, завдати удару по воротах вже на початку другого тайму. Так ось втрата була і у чорногорців. Стеван Йоветіч був змушений піти з поля. Нам ще раз показують цей епізод. І, на щастя, Касаліца не підлаштувався під цю передачу, хоча Вученіч все робив правильно, знайшов вільного партнера на небезпечній позиції. Замість Йоветіча ще у першому таймі вийшов Ден Дам'янович, номер 14. 9-й Мірко Вученіч, 15-й Мілорад Пекович, 17-й Ельсад Зворотіч, 19-й Владимир Божевич, 22-й Філіп Касаліца, головний тренер Бранко Брнович. Зараз збірна України перехопила м'яч. Щойно буде пауза. Нагадаю вам, хто у українців залишився на полі. Знову рефері не свистить. І цього разу вже Бранко Брнович аплодує йому. Хоча пауза у грі все ж таки виникає. І боляче тут Євгену Коноплянці. Ну, мабуть, зараз ми переживаємо ті ж такі емоції, які Брнович і вболівальники збірної Чорногорії відчули, коли травмувався Йоветіч. От якби ж то і не було б тут
травми у Коноплянки. Дуже хочеться. Михайло Фоменко, ще жодного разу я не бачив з його боку таких емоцій за час його роботи головним тренером збірної України. Ну, а зрозуміти можна Фоменка, про що він говорить. У Саво Павічевича якраз то гірчичник є. І саме він, так, зараз поклав на газон Євгена Коноплянку. Ну, це по-перше, а по-друге, в принципі, у цьому епізоді, ну, не хочеться, знаєте, все звалювати на роботу арбітра у сьогоднішньому матчі, хоча, знову ж таки, говорили, що це буде дуже важливо, як суддя працюватиме у цьому поєдинку. І говорили ми, що це хороший суддя, в принципі. Так, але, в принципі, у цій ситуації арбітр щонайменше мав жовту картку показувати гравцю збірної Чорногорії. Він цього не зробив. Так, ну ми зараз, безумовно, до усіх моментів, де можна було показати картку чорногорцям, будемо ставитися особливо прискіпливо, безумовно, і ще болить те, що сталося із Романом Зозулою. Ну, про склад збірної України. Отож, 12 номер Андрій П'ятов у воротах, Анатолій Тимощук, капітан команди, 4-й, 20-й Ярослав Ракицький, 17-й Артем Федецький, 9-й Олег Гусів, 7-й Андрій Ярмоленко, 10-й Євген Коноплянка, 14-й Руслан Ротань. Зараз збірна України в захисті відпрацьовує. 19-й Денис Гармаш і 22-й Едмар. А Михайло Фоменко – головний тренер збірної України. Ще раз нагадаю нашим телеглядачам, що ви дивитесь пряму трансляцію на телеканалі «Інтер» матч відбірного турніру до Чемпіонату світу. Це офіційна гра, і ми у першому таймі дуже велику увагу приділили, ось наскільки цей поєдинок важливий і значимий для обох команд. Ну, нас цікавить у першу чергу збірна України. І ось так склалися обставини. Тут немає вже тепер сумніву, що увесь другий тайм ми гратимемо від оборони. І наше головне завдання буде сьогодні, враховуючи вилучення Романа Зозулі, не пропустити, а в ідеалі віднайти свій шанс, в ідеалі все ж таки навіть у 10 спробувати зламати цей хід поєдинку і забити гол. Так, мабуть, зараз усі розмови про варіанти результатів, про те, що вони нам дають, потрібно забути. Зараз нас цікавить гра, у якій ще хвилин 40-43 команди на полі проведуть. Руслан Ротань відібрав м'яч у центрі поля, віддає передачу на Гармаша. Гармаш був зараз найближчим до воріт. Ярмоленко Денис підключає. Андрій Ярмоленко. Б'є Андрій Ярмоленко! Ох, який момент! І Гармаш! Можна грати, немає положення поза грою. Денис Гармаш! М'яч в воротах! 1-0! Збірна України забиває! Ну, ось, будь ласка, 19 номер Денис Гармаш забиває м'яч збірна України у 10-х. І ось ця зв'язка «Динамо» спрацювала. Гармаш, Ярмоленко. Ми зараз ще і ще будемо дивитися цей епізод. І подивіться, як хлопці радіють. Все ж таки, за таких обставин. Ну, судячи з того, як режисери і оператори реагували на те, що відбувається на полі, вони думали, що все, момент закінчився. Б'є Ярмоленко, немає офсайду. Гармаш підбирає м'яч після того, як Божевич відбив його, і завершує момент точним ударом. Відстійки м'яч заходить у ворота після удару Дениса Гармаша. Грати до кінця – це наше все у сьогоднішньому поєдинку. Ну і, мабуть, у такому дивному від самого початку матчі тільки так і міг відбутися гол. Одразу момент біля воріт збірної України і жовта картка Дам'яновичу. Все спокійно, пенальті не буде. За симуляцією Ден Дам'янович отримає жовту картку у цьому епізоді. Ну, знову ж таки, ми кваліфікуємо так, що арбітр розібрався. Ну і справді, ось цей момент, який відбувся кілька секунд тому, взяття воріт, трохи легше стало на душі, скажу відверто. Ну і тут відзначаємо передачу, хорошу передачу. Ну і тут справді малював пенальті Дам'янович. Дуже хотів він одразу відновити статус-кво у цьому поєдинку. Ну, бачили реакцію Бранко Брновича. Не завжди так буває, що команда грає у більшості і обов'язково має перемагати. Нагадаю, що дуже важливий м'яч забиває Гармаш. Знову ж таки, ми можемо сказати, що Денис перебуває не в оптимальних кондиціях, оскільки він мав травму після матчу з «Металістом» в чемпіонаті України. Були у нього проблеми, пропустив кінцівку, але зараз забив дуже вирішальний. Можливо, цей м'яч стане вирішальним, нам дуже цього б хотілося. Отже, забуваємо цей епізод, граємо далі. Зараз Чорногорія піде вперед, можна не сумніватися. А завдання нашої команди, я думаю, що не зміниться. Грати від оборони і, знову ж таки, шукати свій шанс.
Ну тепер уже, принаймні, за логікою подій має бути легше, хоча куди там положення поза грою? Положення поза грою! Не зарахований цей м'яч. Заспокоїтись болівальникам збірної Чорногорії необхідно. Мірко Вучиніч перебував в офсайді, хоча так здалося, що не надто впевненим був Анатолій Тимощук, тому що справді офсайд був. Дуже тонко тут, дуже тонко. І, в принципі, щастить знову центр оборони збірної України. Дозволяє розрізати себе, але арбітри відпрацювали тут уже грамотно, надійно. Я про що хотів сказати? Легше має бути за логікою, так, зараз грати. Чорногорці будуть відкриватися, Ярмоленко і Коноплянка можуть тікати. Але логіка логікою. Психологічно зараз нашим хлопцям ой як непросто. Ну і фізичні навантаження, все ж таки граємо в меншості, треба робити величезний обсяг роботи. І ви це прекрасно можете побачити, як рухаються наші гравці, намагаються закривати усі вільні зони, а ще треба йти вперед, якщо з'являється нагода. Що стосується зв'язки центрбеків сьогодні, знову ж таки нагадаємо нашим глядачам, що... Ну, скажімо так, не зіграна ця зв'язка, і, в принципі, тільки тому, що травмовані і Хачиріді, і Кучер сьогодні, тому що грає на позиції центрального захисника, так він може закрити цю позицію, так він це зробить обов'язково, все, що від нього залежить, але він зазвичай грає, ви прекрасно знаєте, на іншому місці на футбольному полі, тому до того ж з Ракицьким вони взагалі, здається, не грали удвох, а тут офіційний матч, такий рівень, і доводиться підчищати огріхи один одного. Але головне, щоб зараз і Раквіцькому, і Томищуку допомагали партнери по команді, щоб усі захищалися і за по можливості усі брали участь в атаці. Ну ось це те, що треба зараз збірній України. Там Андрій Ярмоленко, схоже, зазнав ушкодження. Пауза потрібна, не ушкодження Андрія Ярмоленка, безумовно. Нам поки що Ярослава Ракицького показують. Ну, тут рефері підійшов до Ярмоленка. Не потрібно лікарів викликати. Анатолій Тимощук допомагає арбітру заспокоїти суперників, які там на випередки підказують рефері, як потрібно працювати. Не було положення поза грою і близько у Дениса Гармаша. У цій ситуації Іван Кіцоєвич якраз от підвів свою команду. Ну що, проблеми збірної Чорногорії в центрі захисту також дали про себе знати. Ну це штрафний, небезпечний штрафний. Ракицький апелює до арбітра. Знову ж таки, наголошуємо на тому, що не варто цього робити. Навіть якщо суддя прийняв таке рішення, емоції, вони також можуть бути покарані. Ракицький і Вучиніч. І тут, ви знаєте, дуже небезпечна ситуація. М'яч прямісінько перед штрафним майданчиком збірної України. І тут зараз багато у чому ми сподіваємось на Андрія П'ятова, на його досвід, на його вміння вишукувати захисний редут, я маю на увазі стінку. Суддя просить відійти на відведену відстань. Вучиніч, капітан збірної Чорногорії, гравець Ювентуса, біля м'яча. І що тут? Вищий воріт. Вищий воріт, на щастя, для збірної України. Обійшлося зараз. 57-ма хвилина. Не забиває. Навіть у рамку воріт не влучає Мірко Вучиніч. Поки що він свої протистояння із Андрієм П'ятовим у цьому відбірному циклі програє. Ну, нехай так буде і надалі. Не потрібно, безумовно, дарувати капітану збірної Чорногорії такі моменти. 4 удари у нього було у цьому матчі, 2 в площу воріт. Контратака збірної України. Андрій Ярмоленко, все гаразд, із ним у штрафному майданчику. Б'є Ярмоленко, який шанс! На рівному місці буквально Андрій Ярмоленко сам атаку організував, ну, мабуть, так лише здалося зі сторони, що м'яч у ворота прямував і було дуже небезпечно, хоча ні, дуже близьким був Ярмоленко, там, правда, метр півтора все ж таки є відстані, але все одно дуже непогано. Це гра Андрія Ярмоленка. Він може на маленькому клаптику поля накрутити, розхитати суперника, підібрати м'яч під ліву ногу і завдати прицільного удару. В принципі, зараз він це і робив, але влучності забракло. Починають поспішати чорногорці, але суддя заспокоює темп атаки збірної цієї країни.
Ну, все гаразд, як ви побачили, вже пересвідчилося і з Євгеном Коноплянко. Тут Олег Гусєв, на думку рефері, порушив правила проти Філіпа Касаліце. Штрафний у чорногорців. Ну, така проста подача. Ельсад Звіротіч, який і кутові, і штрафні виконує постійно верхові подачі. Це його хліб, його робота у цьому поєдинку. Поки що 17 номер, гравець швейцарського Young Boys, жодної хорошої подачі не зробив. Знову ж таки, повертаючись до Мірка Вученіча, його ударів, нехай буде так і надалі. Коноплянка в обороні відпрацьовує, порушують правила проти Євгена. Безумовно, заважав суперник, руками там собі допомагав. І це якраз був Філіп Касаліця. Хвилиною тому був постраждалим, зараз сам винуватець. Поставив корпус Євген Коноплянка, почав розхитувати суперника. І тут притримав Касаліця нашого гравця. Ну і Михайло Фоменко, його помічники, усі на нервах. Можна не сумніватися у цьому. Передача вперед на Дениса Гармаша. Ну і цього разу вже наші футболісти порушують правила. Едмар сьогодні дуже непогано так вигризає у центрі поля, а постійно у боротьбі, постійно йде у відбір. 13-9 за порушеннями правил. Українці частіше фолять. Ну, от щодо Едмара, настрій його подобається, а втім більшість епізодів якраз закінчується порушенням правил з його боку, хоча і відбір демонстрував. Якраз допомагав партнерам атаки розпочинати 22-й номер, який дебютує в офіційному поєдинку сьогодні за збірну України. Коноплянку зупиняють, Владимир Волков проти нього, Іван Кіцойович проти нього діяв, так, не 5, а 6-й номер. Тепер уже Кіцойович не підпускає Саво Павичевича до нашої десятки, аби Павичевич лиха не наробив і другої жовтої картки не заробив. Чорногорці намагаються пришвидшити дії збірної України, змушують Гусєва якнайшвидше м'яч у гру повернути. Ну, той повертає, кутовий для збірної України. Хвилюються, нервують чорногорці. Потрібно, важливо зараз не втратити от якраз такий настрій їхній. Потрібно провокувати, вони незадоволені, виводити з себе, це факт. Другий кутовий для збірної України. Коноплянка розігрує з партнером. Ну і Коноплянка буде подавати, схоже, а можливо і вдарить Євген. Подає Євген Коноплянка, момент виникає практично з нічого. Здавалося, що вже все, а Коноплянка точно передачу на Ротаня зробив. Ну, Ротанів дотик намагався завдати удару, ось не вийшло. Гусєв повертає на Ракицького, Ярослав на Діно. Але сильно вперед, і що там Ротання до кінця намагався зіграти, але все ж таки Брутар мав перевагу у відстані. Павичевич. Так от виходить у нас, що раз по раз Ротань і Гармаш опиняються на позиції центрального нападника. Цікаво, нестандартно, але що поробиш? Ну, зараз ми бачимо, що замін не було після першого тайму, тому просто граємо без Романа Зозулі, без центр-форварда. Максимально щільно розміщуємося на своїй половині поля, так, а потім вже по ситуації висувається вперед або Гармаш, або Рутань, або інші гравці середньої лінії нашої команди. Так, запрошують в атаку наші гравці суперника, і ось тут наша гра на перехоплення, на швидкість. Є ще сили Олега Гусєва. Він віддавав передачу на Гармаша, якби вона пройшла. Ну, тут варто зауважити, що незалізні і гравці збірної Чорногорії, вони теж помилятимуться. Тут лише варто скористатися цими помилками. Ну, а 10-й номер Андреа Делібашич з іспанського Рая Вальєкано. Це гравець групи атаки, нападника випускає Бранко Брнович. І зайвий раз дає нам змогу пересвідчитися в тому, що чорногорці все ж таки грають на атаку, вони хочуть все ж таки щонайменше відновити статус-кво у сьогоднішньому поєдинку. А зараз знову буде вкидання за боковою українців. Мабуть, зараз не зовсім доречно буде те, що скажу, тому що збірна України атакує. Втім, отак от виходить, що товариська гра зі збірною Камеруну достатньо корисною була, тому що зараз якраз українцям необхідно згадати про ту позиційну оборону, про те, як, ну так, простим словом, стояли в захисті на своїй половині поля в матчі із Камеруном. А українці, ну, в принципі, Камерун так діяв, дуже рідко команди атакували, мало били. От якраз
у цій зустрічі збірної України ця позиційна оборона зараз стає при нагоді спокійно зіграти, не кидатися на суперника грамотно. Ось що зараз є найважливіше. Ну, щоправда, легше сказати, аніж зробити. Безумовно, суперник тисне, суперник серйозний, суперник хоче також перемогти. Ну, ніхто не казав, що буде легко. Одразу швиденько вкидають аут чорногорці на Дам'яновича. І тут Федецький, здається, вийшов переможцем у цій дуелі. Так, буде удар від воріт. Від Дейна Дам'яновича м'яч залишив в межі поля, навіть, можливо, його не торкнувся, просто після того, як партнер Дам'яновича останній дотик зробив до м'яча. 64-та хвилина. Збірна України на виїзді у меншості перемагає чорногорців, лідерів групи з рахунком 1-0. Найвідповідальніші хвилини ось так виходить всього сезону у нас попереду. Ну і поки що не робив замін Михайло Фоменко, тому що тут дуже обережно, напевно, варто бути з цим. Ну, ми говорили про це у перерві. В принципі, то а кого випускати, так, аби не погіршити ситуацію, ну не те, що слабшу гру команди зробити. Все ж таки, ось зараз, як останні 5 хвилин суперники володіють м'ячем, 70% проти 30 на користь чорногорців. Так от, зараз якусь заміну зробити у цій ситуації, яка склалася, можна ту рівновагу, яка допомагає збірній України вигравати і тримати результат, порушити. І, мабуть, Фоменко саме тому і не робить заміни. Зараз усі тримають кулаки, аби усе так добре і працювало. Зараз свіжа кров, мабуть, з точки зору сили, якраз фізичних сил на полі, не завадить, але психологічно, можливо, і внесе дисонанс у гру команд. Ну що тут? А що тут? Тут червона картка. Це вилучення, те, про що ми, Олександр, з тобою говорили, що все ж таки була надія, що зрівняє склади Мануель Графе. Це друга жовта картка для Волкова, і вона стає автоматично червоною. Андрій Ярмоленко заробляє це порушення правил. Бачите, тут жовта безсумнівна. Одна жовта була, і Волков йде відпочивати. Отже, склади зрівняно, і це вдвічі приємніше, що сталося це вже за рахунку 1-0 на користь збірної України. Два попередження для Волкова на собі заробив Андрій Ярмоленко. Ну, чесно кажучи, якось затягнув Мануель Графа із урівнянням складів аж до 66-ї хвилини. Ледь дожили, ледь дотерпілися. Важкувато було, тепер уже також легко не буде, але упевненіше заграє збірна України. Одразу на атаку Ярмоленко передачу вирізає зовнішньою стороною стовпи. Віддавав, міг віддати на Гармаша, міг м'яч до Гармаша дійти. Трішки не пощастило у тій ситуації. Ну що, 10 на 10 зараз команди гратимуть, і 1-0 на користь збірної України. Павічевич на правому фланзі розпочинає атаку своєї команди. Ми говорили, що у чорногорців також є кадрові втрати, зокрема Нікола Дрінчич, основний опорний хавбек, відсутній у заявці чорногорців на сьогоднішній матч. Говорили про Стефана Савіча. Та й правий фланг півзахисту у Чорногорії проблемний. От якраз сьогодні його закриває Філіп Касаліца. Бранко Бернович від матчу до матчу шукає, ким би закрити цю позицію. Ось так от черговий варіант від нього. Ну і спльовуючи тричі і стукаючи по дереву, скажемо, що Касаліца абсолютно поки не вражає. Арбітер підіграв за збірну України. Гармаш. Гармаш падає, Дам'янович фолить. І арбітер показує, що це фол. У Дам'яновича є жовта картка також. Тут так. Тут, мабуть, було б зайвим Дам'яновичу ще одне попередження виписувати. Швидко розігрують українці. Класний пас! Ух! Андрій Ярмоленко однією прийняв, іншою сам у себе момент відібрав. Ну, здавалося б, технічний гравець, так, Андрій Ярмоленко, хто б, як не він, має прийняти цю передачу. Але, здавалося б, у ситуації, коли він мав зіграти найкращим чином, і цього не зробив. Ну, і зараз помиляється Мірко Вученіч. Ну, це те, що називається, наїлися, що Ярмоленко, що Вученіч, і Мірко, і Андрієві вагувато вже більша частина матчу позаду, зважаючи на те, наскільки жорстко і активно захищаються команди-суперниці, от цим технічним гравцям доводилося більше сил віддавати для того, аби свої моменти організовувати. Ок, зараз неприємний епізод.
Ну, все закінчується спокійно. Андрій П'ятов випереджає у цій ситуації Деяна Дам'яновича і м'яч забирає. Хоча рикошет був дуже гострим. Падає Коноплянка, що порушує правила Касаліса. Безумовно. Все частіше починають фолити суперники. І це, знову ж таки, плюс для нашої збірної. Ну і після вилучення Волкова все ж таки якось, знаєте, так, напевно, що відчули ще більше впевненості в собі гравці нашої команди. Заміна йде з поля Денис Гармаш і з'являється Сергій Кравченко. Ну що, тепер Руслан Ротань менше буде бігати вперед, так? Кравченко буде, мабуть, розташовуватися у центрі ближче до воріт суперника. А ми дивимось на те, за що хочеться вірити, будемо дякувати протягом всього літа Денисові Гармашу. Денис Гармаш підняв нам настрій сьогодні, ну і, можливо, із цим настроєм ми якраз на літню перерву і підемо. У Гармаша там проблеми, у нього також була мікротравма. Зараз, схоже, потрібно допомогти йому лікарям. Тим часом чорногорці атакували. Ми повертаємо свою увагу, звертаємо свою увагу знову до поля. М'яч на правому фланзі. Знову Касаліца. Стрибає Олег Гусів. От якось Олег Гусів сьогодні декілька разів, так, був близьким до того, аби попередження отримати. Поки що його гнів Еммануеля Графе оминає. Ну, все одно, так, знаєш, на межі перебуває Гусів. Я думаю, що ще одне подібне порушення, і це може бути жовта картка. Тим не менше, збірна Чорногорії отримала право на штрафний. Подача у майданчик. Удар по воротах. Знову ж таки, у цій ситуації не зовсім влучні гравці збірної Чорногорії, зокрема Мілорад Пекович з відхиленням так задавав удару головою у дальній кут, але не влучив у площину воріт. Дуже небезпечно було. Едмар тут дозволив пробити Мілораду Пековичу, але знову збірна Чорногорії в рамку не влучає. 20 хвилин ще грати основного часу. Чорногорці атакують. Едмар на перехопленні вдало, але потрібно було зреагувати партнерам. І Тимощук якраз от реакцію демонструє. Там вискочив Серджан Блажич з лави, резервний голкіпер чорногорської збірної. Спіймав м'яч, одразу віддав партнерам. Зараз контратака у українців. Ротань дивиться, кому віддати. Ну, побачив Коноплянку, але віддав невдало. Так, невдала передача від Руслана Ротаня. Ну і знову чорногорці змушені розпочинати все фактично з нуля. Пекович, досвідчений гравець, але вже йому 35 років. Тут взагалі можна дивуватися, як сил вистачає у нього на такому рівні, тим більше в середній лінії, на його позиції грати. Але тим не менше, ось бачимо, що Пековичу довіряє Бранко Брнович і починає нервувати вже Мірко Вученіч, капітан збірної Чорногорії. Ну і хитає головою Бранко Брнович, головний тренер збірної Чорногорії. Читаєте все, я думаю, з його обличчя, з виразу його обличчя. Поки що абсолютно не те відбувається на полі, на що розраховували чорногорці. Але зарано ще нам підводити і натякати на те, що результат сприятливий і наша збірна його здобуває. Ще дуже багато часу грати, тому чекаємо з нетерпінням другого м'яча від збірної України. Ну так, ось бачимо, що Сергій Кравченко, він вийшов на заміну зі своїми силами і працює якраз руйнуючи атаки суперника. Конопляка у штрафному майданчику. Євген піднімає м'яч, віддає на партнера, буде удар. Є удар, але він не виходить. Це якраз і Сергій Кравченко завдавав. А який пас Ротань віддав, так? З'являються і з'являтимуться шанси у наших футболістів, але знову ж таки бачимо, що хотілося б кращого завершення. Наш м'яч. Торкнувся він ноги Дам'яновича після того, як вибив його за межі поля Ротань. Ну ось, суперпас від Руслана Ротаня. Таке враження, що на мить навіть Сергій Кравченко, так, замилувавшись цією передачею, не зрозумів, що відбувається, і тому втратив рівновагу. Андрій Ярмоленко просто сильно вгору, сподівання на те, що партнер зможе підібрати м'яч. Цього не було. Ракицький один проти Ярослав.
порушив правила, ну ще й встигає м'яч виграти, але свисток уже пролунав на той момент. Там штовхав Ярослав руками в спину суперника, арбітр перебував поруч, все бачив, хоча знову ж таки визначаємо бійцівські якості Ярослава Ракицького. І знову ж таки звертаємо увагу на футбольне поле. Все ж таки, знаєш, доволі часто наші гравці перехоплюють м'яч, чекають на подібні моменти, і в них виходить. Виходить, але немає одного гравця, так, попереду, якому цей м'яч віддати. З іншого боку, і чорногорці так розслаблено грають, тому що розуміють, немає кому тікати. Вони так дограються, якщо ще будуть Едмер і компанія перехоплювати м'яч. Десь уже арбітр не поведеться і не свисне у тому моменті, коли чорногорці будуть показувати, що проти них правила порушили. Зараз Вучініч відбирають і у нього. Знову небезпека, але поки що оборона нашої команди тримає удар. Картина, в принципі, зрозуміла. Ви самі бачите, майже всією командою, не майже, а просто всією командою ми стоїмо в захисті і намагаємося не дати ось розгулятися гравцям збірної Чорногорії. Вони комбінують лише на підступах до штатного майданчика. І знову це перехоплення, помиляються чорногорці. Таке враження, що вони не знають просто, що робити з м'ячем. Можливо, знає Євген Коноплянка. Він зараз з м'ячем. Євген, буде його удар. Удар по воротах! Кутовий все ж таки рятує команду. Голкіпер Божович. Ну, Коноплянка все ж таки може згадає, як він забував збірній Англії у першому турі. Шедевральний просто м'яч у ворота Джо Харта. Ну і зараз дали йому змогу. Він цілий в удальний кут. І знову ж таки ми звертаємо увагу на те, що справді чорногорці комбінують, вони перепасовуються, але багато втрат у них. Це дуже дивний і непростий поєдинок. А тим часом ще одна заміна у чорногорців. Замість Касаліці з'являється на полі Фатош Бечірай. Одні нападники, виключно нападники у Бранко Берновича, входять у гру. Ротань. Подача від кутового, погана подача. У Руслана Ротаня потрібно на підборі зіграти якнайкраще. От вибороли наші м'яч із ним. Зараз якраз на лівому фланзі Артем Федецький, який залишився біля штрафного майданчика, готуючись до кутового. Ну і не вдається втекти одразу контратаку у Фатоша Бечірая. Ну і знову ж таки свіжі сили, але бачимо, що не вмикнувся Бечірая одразу в епізод. І знаєш, все ж таки ось дивлячись на те, як зараз помиляються гравці Чорногорії при передачах, особливо все ж таки можна упіймати себе на думці, що втомилися. Ну, звісно, втомилися усі. І судячи із того, як футболісти виглядають, із тих даних, які ми мали щодо погодних умов, пізній вечір, але плюс 20, можливо, навіть і більше у Чорногорії, тому важкувато дихається зараз. Перехоплення чергове, це Едмар. На Ротаня відіграв, Ротаня на Ярмоленка. Ну, дійшов м'яч до Андрія Ярмоленка. Ярмоленка пав штрафний майданчик, удар, гол! 2-0! Збірна України! Подвоює свою перевагу, фантастика! Ну, ви знаєте, все до цього йшло. Таке враження, що чорногорці просто останні 5 хвилин виглядали розгубленими. Те, про що ми говорили, ось будуючи свої атаки, вони втрачали м'яч, вони не знали, що з ним робити. І наші гравці відчули, певно, ось запах крові і забили цей другий дуже важливий м'яч. Тут варто відзначити все ж таки Андрія Ярмоленка. Він відтягнув усю увагу суперників на себе. І таке враження, що привчив до того, що може бути удар з тієї позиції, з його лівої ноги. Але помітив вільного Євгена Коноплянку. І Євген в дотик у дальній кут. І робить рахунок 2-0. Ось так матч, який складався не на нашу користь. Були дуже серйозні побоювання, особливо після завершення першого тайму і вилучення Романа Зозулі. Але зібралися українці на другий тайм. І за це можна вже на цю мить, як би матч не завершився, просто подякувати, тому що вони справжні чоловіки. Одне питання тільки у мене виникає. А можна, щоб наша збірна завжди на виїзді грала? Ну, я розумію, на що ти натякаєш, те, що виїзні поєдинки ми проводимо ліпше, ніж домашні. Але, знаєш, ось сьогодні, як на мене,
особливо неважливо, де грає команда, тому що головне сьогодні був результат. Ну, в принципі, залишається так. 78 хвилина, 2-0. Дуже багато зроблено для ось цієї мрії, яка охопила усю країну, не лише футбольну, а взагалі всю. Тому що всі прекрасно розуміють, наскільки важливий поєдинок. І я хочу звернути увагу наших глядачів, що одразу по завершенні трансляції у студії Савіка Шустера будуть легендарні в минулому футболісти, екс-тренери збірної України. Це Леонід Буряк, Володимир Мунтян, екс-гравець збірної Владислав Ващук, заслужений тренер України Росії В'ячеслав Грозний, які фахово розберуть на дрібниці цей поєдинок, тому що і драматургії вистачає, і вилучення, і градус матчу, і гра ще не завершена. Я думаю, що це абсолютно не фінал, а це вилучення. Це ще одне вилучення у збірної Чорногорії. Таке враження, що просто команда розсипалася на наших очах і на наше з вами щастя. Павічевич заробляє вилучення, і Едмар, саме на ньому був фол, грубий фол. І збірна Чорногорії надалі гратиме без двох гравців. Ну що ж, сміється той, хто сміється останнім. Вилучення Романа Зозулі, і на це чорногорці відповідають своїми двома червоними картками. Едмар молодець, атаку гольову розпочав, зараз заробляє на собі друге попередження для Павічевича. Ну і я, ви знаєте, увесь ось другий тайм нашого поєдинку не хотів наврочити, я навмисно не повідомляв результат матчу Молдова-Польща. І зараз ось на цьому тлі, коли так все для нас складається позитивно у Подгориці, я можу сказати, що збірна Польщі втрачає очки у Молдові, там матч завершено, Молдова-Польща 1-1. А це означає, що у поляків тепер 9 очок. А збірна України у разі сьогоднішньої перемоги вийде на чисте третє місце. І, ну, давайте порахуємо потім. Давайте порахуємо після матчу. Головна інформація зараз те, що поляки втратили очки у Молдові, а ми перемагаємо Чорногорію, лідера групи, на її полі. І ви бачили, як уболівальники команди збірної Чорногорії вже залишають поле. Вони не вірять у свою збірну. Вони не вірять, що чорногорці зможуть кардинально щось змінити, тим більше залишившись у меншості. Нагадаю, що два гравці у чорногорців відсутні. А ми віримо в успіх нашої збірної. Ну, просто таке куражиться зараз підопічні Михайла Фоменка. Дива техніки, багато точних передач, підбираються до воріт Младена Божовича поближче українці, але і не соромляться розвернутися і змістити вектор руху свого назад, аби зберегти м'яч. Зберігає його Ярослав Ракицький, який нарешті отримує місце у стартовому складі. Ну, ось так вийшло, що окрім Ракицького не залишилось так центральних захисників. І великою мірою на Ярослава сьогодні навантаження було найбільше в обороні, тому що, ну, мабуть, від Тимощука допомога хоч і була, все одно на себе більше доводилося брати Ракицькому. Він так у відтяжці і грав. Ну і каші абсолютно не зіпсував. Ярослав Ракицький зіграв блискуче. Ну, знаєш, я думаю, що сама доля подарувала Ярославові шанс, тому що всі ви знаєте, що була інформація і говорили і у болівальницьких колах, що Ракицький напередодні важливих матчів за збірну постійно травмується, за кілька днів і не грає за збірну, а за кілька днів після цього грає за Шахтар в різних турнірах. Ну, сам Ярослав спростовував цю інформацію. Ображався. Він сказав, що це для нього збірна, це святе. І якраз ось у сьогоднішньому матчі так сталося, що величезні надії і більше ні на кого. Центр-бек єдиний фактично залишився. І бачимо, що сьогодні Ярослав відпрацьовує дуже на солідному рівні. Ну, я думаю, ще одне відкриття – це Едмар, який зараз зробив передачу. Додається у гравців і кадрової глибини, і у центральній лінії. Удар! Ні, м'яч проходить повз ворота. Ну, мабуть, це було б взагалі щось неймовірне. Андрій Ярмоленко не влучає, щоправда. Ну, таке враження, що Андрій вже міг дозволити собі у цій ситуації ось саме так зіграти, тому що ми бачили, і праворуч був партнер, набігав, і в центр включався також гравець збірної України. Але з іншого боку, і ударна позиція була у Ярмоленка. Невпевнено зараз зіграв Андрій П'ятов.
Ну ось нарешті ми побачили емоції на його обличчі, тому що до цього він був сама невимушеність, спокійність, а тут у простій ситуації не хочеться говорити, на щастя, все минулося. Ну так, неприємно падав м'яч перед Андрієм П'ятовим, вдарився в газон і кутовий для збірної Чорногорії. Так, ну ми трішки, мабуть, із позитивом зараз паузу візьмемо, тому що, ви бачите, чорногорці наступають і чорногорці ледь м'яч не забили. Так, справді потрібно взяти паузу, дочекатися тих хвилин завершення матчу, а потім вже будемо хвалити усіх. Ми, ну і у студії програми «Шустер Лайф», там уже, мабуть, усе за нас кажуть. Кінцівка матчу 2-0 на користь збірної України у надскладному матчі. Ну, гра точно набагато складнішою є, так, ніж виїзний поєдинок проти Польщі. Матч, який витискає повністю і зболівальників емоцій, і усі сили з наших гравців. Коноплянка зараз міг ставити крапку Євген Коноплянка, але вже в останніх надіях на якийсь приємний результат чорногорці своїми тілами закривають ворота. Ще один хороший пас у штрафний майданчик. Ну і що тут? Гол! Гол! 3-0! Як? Як м'яч опинився у воротах? Артем Федецький! Ну, ви знаєте, спершу здалося, що просто м'яч влучив у сітку, але з зовнішнього боку. І тут Артем Федецький. Зараз ми ще раз подивимось. Можливо, просто м'яч зрізався у нього з ноги. Можливо, він віддавав передачу. Але подивіться, як шаленіють трибуни. Давайте ще раз подивимось цей епізод. Напевно, що ви знаєте, все ж таки він віддавав передачу, а м'яч змінив траєкторію. Ну, ось навіть він підняв голову, дивлячись, де партнери. Але навіть це не суттєво зараз у ці хвилини, тому що це 3-0. Це 3-0 і це знак оклику у сьогоднішньому матчі. У Федецького подібний момент був. Пам'ятаєш, що в першому таймі, от після того штрафного коноплянки на завершення атаки, Федецький пробив у ближній кут, тоді Младен Божевич зреагував. Ну, що можна сказати? Це найскладніший, найнезрозуміліший, найбільш дивний поєдинок сезону, але він точно найкращий. Тут, ви знаєте, напевно, що перед матчем, якби сказали, що рахунок буде 3-0 на користь збірної України, ну, я думаю, що небагато людей є, навіть ті, хто дуже люблять нашу національну збірну, хто могли зробити такий сміливий прогноз. І, знову ж таки, тут є драматургія, знову ж таки, ми можемо згадати перший тайм вилучення Романа Зозулі, але у другій половині матчу все кардинально змінилося. Зараз з м'ячем Сергій Кравченко, він на лівому фланзі. І помиляється у простій ситуації. Але, в принципі, це вже і не надто важливо. Результат на табло. Ну, багато цікавого сьогодні, мабуть, для себе виокремив Ходжсон, який спостерігає за грою з трибун. Ну і ще та битва буде, коли чорногорці приїдуть до Англії у гості. А я хочу сказати, що ось насправді збірна Чорногорії, так вони лідери групи, так вони ще залишаються в боротьбі за першу позицію у відбірній групі, але чому ми говорили, що перед нами є перспективи так більше, ніж, скажімо, у наших конкурентів. Тому що чорногорцям доведеться грати ще в Англії, чорногорцям доведеться грати ще у Польщі. І можна передбачити з великою долою імовірності, що там теж вони втратять очки. І чорногорці зіграли обидва матчі з Сан-Маріно, а збірна України з Сан-Маріно жодного разу не зустрічалася. Тобто тримаємо в голові 6 очок, так, які потрібно ще здобути, але на які ми, безумовно, вправі розраховувати. Ну, я думаю, що кожна команда у нашій групі розраховує на плюс 6, коли мова заходить про збірну Сан-Марино. Зараз передача Едмар з м'ячем у штатовому майданчику віддає пас партнеру. Але Пекович цього разу все ж таки грає на випередження. Зараз буде кутовий для збірної України. Ром, ну я, мабуть, попрошу тебе, вже рахуй таблицю. Ну, таким чином, зараз після сьогоднішньої перемоги збірна України виходить у своїй відбірній групі на чисту третю позицію. Збірна України матиме 11 очок, у поляків буде 9. Вже є 9, вони на четвертому місці. Англія на другому 12, Чорногорія залишається першою 14. Але у чорногорців вже 7 матчів буде зіграно з рахуванням цього поєдинку і залишиться лише 3 поєдинки. У нас залишиться ще 4.
Ну, ось така приємна арифметика. Математика, арифметика, так. І приємні тепер уже точно будуть вихідні. Та й відпустка літня футбольна для України також буде дуже приємною. Артем Федецький, автор останнього м'яча, поки що останнього м'яча у цьому поєдинку. Команда Михайла Фоменка доводить, що за найбільших проблем, за найнесприятливішої ситуації вона може витискати із себе максимум, здобувати результат. Отак і подумаємо тепер. Можливо, потрібно, аби якісь складнощі виникали у збірної України. Хоча, безумовно, побажаємо Фоменку, аби все складалося якнайлегше для нього. Збірна України в атаці закінчує цей поєдинок. Це, безумовно, приємно. Це іще одне свідчення і підтвердження сили нашої команди станом на сьогоднішній день. Ну от підтвердження втоми нашої команди, ця передача від Артема Федецького. Ну йому можна. Він сьогодні так влучив, що він може тепер просто усі м'ячі в цьому поєдинку роздати суперникам, коли вони до нього будуть приходити. Ну і розуміють все чорногорці, для них цей матч фактично вже завершено. І бачите, ось цим хлопцям також варто сказати дякуємо, тому що вони своїми думками були також на полі зі своїми партнерами. Євген Хачеріді, на жаль, не зміг сьогодні зіграти, але він також тут, у Подгоріці, хвилюється за партнерів. Знову передача на правий фланг. Ну що? Ярмоленко, ну вже і сил, відверто, не вистачає сил, усі сили віддано у цьому поєдинку. Ну там, скажімо, Михайло Фоменко і ще готує Олександр Ковпака слідом за Едмаром до дебюту в офіційному поєдинку за нашу національну збірну. Ну, встигне Ковпак вийти, якщо справді саме він буде наступним, хто увійде в гру, тому що, ну, 2-3 хвилини компенсує, безумовно, Мануель Графе. Ну що, і зараз якраз заміна відбудеться, свисток арбітра пролунав. А ні, для початку з'явиться Роман Безус на полі замість Руслана Ротаня. У Безуса також нещодавно була так травма, повідомляли про це, але відновлюється він. Спеціально поспішали із відновленням для Безуса якраз під національну збірну, готували його. Ну він у цих поєдинках із Камеруном і з Чорногорією участь бере, як ви бачите, не надто активно, але все одно відзначаємо його. І там справді Олександр Ковпак готується увійти у гру. 3 хвилини до свята, до офіційного старту свята, шановні глядачі. Безос, передача на Кравченка. Кравченко ще далі на правий фланг. Підключається Федецький. Ярмоленко. Знущаються українці, так, над суперником. А реванш, я думаю, відбувся сповна. Ну, можливо, це ще й не завершення. Удар здалеку, дуже неточно. Це Ярослав Ракицький також переклався. Ну, після того, як рахунок став 3-0, мабуть, можна дозволити нашим футболістам якраз от спробувати поліпшити свою особисту статистику. Ну, дограють поєдинок обидві команди. Тут все зрозуміло. Заміна. Олександр Ковпак таки з'явиться на полі замість Андрія Ярмоленко. Андрій, дякуємо тобі за гру сьогодні. Андрій, дякую партнерам і уболівальникам. Ну, ви знаєте, ось ця підтримка, про яку говорили у студії Савіка Шустера перед матчем, те, що усі українці знали, що сьогодні грає національна збірна, вони безумовно вболювали за нашу команду. Ось певно, що цю підтримку почули і відчули гравці нашої збірної далеко у Чорногорії і домоглися фантастичної перемоги. Безос, Безос м'ячем! Романе, це 4-0 і це остаточний м'яч, остаточний рахунок 4-0. Безос забиває свій перший м'яч за національну збірну, щойно вийшовши на заміну. Це розгром. Ну що, сигнал для вболівальників збірної Чорногорії, що можна вже залишати трибуни. Ну а вболівальники збірної України святкують і на стадіоні, і біля своїх телеекранів.
Ну що ж, по завершенні матчу Савік Шустер чекає усіх у своїй студії. Буде гаряче, буде цікаво, є що показати, є що прокоментувати, висловити свої думки. Три вилучення, купа жовтих карток, чотири голи. В принципі, все, що завгодно. Лише дивись і насолоджуйся тим, як збірна України завершує цей поєдинок. Ну що ж, ми дякуємо усім уболівальникам, що були з нами під час прямої трансляції. Ми дякуємо насамперед нашій команді, нашим гравцям за цю блискавичну перемогу. І колеги у студії Савіка, ми від себе зробили все, що могли. Ми з Олександром Сукманським передаємо слово у студію Шустер Лайф. Будь ласка, вам і карти в руки. Ну що ж, друзі, на все добре. Футбол – це наша гра.